Цього року організатори першого етапу чемпіонату України з велотріалу облаштували нові траси для різних категорій спортсменів – новачків, любителів, експертів та професіоналів. Усе для того, щоб кожен міг спробувати свої сили та позмагатися за звання чемпіона, каже один з організаторів змагань Ян Соколовський. Набудували нових секторів, дуже цікаві перешкоди, хлопці вже вчора бачили, рвуться в бій. Є найсильніший наш український спортсмен – це Влад Черниш з Харкова, того року він переміг, я того року був в друге місце. І він є і буде боротися, і думаю, покаже взагалі космічний результат, бо він дуже в гарній формі. Дощова погода не є завадою для змагань для професіоналів, каже багаторазовий чемпіон України та володар Кубку України з велотріалу Влад Черниш з Харкова. Додає, викладатиметься наповну. З того року ми приймали участь у, я гадаю, трьох або чотирьох європейських змаганнях. З досвіду європейських змагань, отакі умови, вони навіть кращі, тому що у таких умовах краще можна з'ясувати, хто володіє технікою, хто більш стабільний, тому що це складніше, набагато складніше. Вологі перешкоди, дуже слизько, дуже важко залишитися колесами там, втримати рівновагу. Для залучення якнайбільшої кількості спортсменів до чемпіонату цьогоріч організатори запланували та провели чимало заходів, розповідає організатор змагань, голова громадської організації «Успішна молодь Нетішина» Катерина Костецька. Сьогодні зранку проходив велопарад, тобто як професіонали, так і аматори мали можливість проїхатися вулицями міста на різному велосипедному транспорті. Що стосується призів, то як і минулого року, це будуть кубки, які зроблені власноруч Славутським підприємцем В'ячеславом Соколовським, і надані вони безкоштовно, а також будуть грошові призи. Призовий фонд змагань становить 10 тисяч гривень, які розділять між собою перші три переможці першого етапу чемпіонату. Попереду ще три. Наступний розпочнеться у Львові за три тижні. Леся Боровець, Володимир Жданюк. Новини Поділля Центр.